І теж спадає. І я думаю, що ті ілюстративно-трансляційні моменти, які є, вони зникнуть, але як атрибут війни, як маркер емоційного стану, це явище залишиться. Ми від нього абсолютно нікуди не відійдемо. Ми пишемо сьогодні з маленької літери «Росія». І пишемо навіть «Р» ще применшений, а «О» трішки більше «Сія» вже, щоб абсолютно принизити це, цю державу в нашому абсолютно справедливому українському вимірові. Ми пишемо сьогодні і говоримо «на Росії», ані говорять на Україні, хоч треба казати в Україні, бо прийменник ви сполучається з.